4 серпня 2015 року від Різдва Христового на 24-му році незалежності української держави президентом України був підписаний указ про створення нової національної поліції. Що це? Піар-хід, данина моді чи виклик часу? Ми спробуємо розібратися зсередини, навіть вдягнувши нову поліцейську форму. За основу ми взяли Поділля. Чому саме? А тому що за показниками останнього року хмельницька поліція в числі найкращих. Так чим все ж таки відрізняється молода, підтягнута, очевидно, перспективна поліція від старої пострадянської міліції, котра пережила багато нарікань, недовіри від суспільства? Події, які відбулися сьогодні в Києві на Майдані, тобто Революція Гідності, які є причини? Корумпованість влади, неспроможність влади забезпечити належний рівень життя призвело до того, що люди піднялися і відбулося те, що у нас вже відбулося. Зрозуміло, що потрібні зміни в державі. І поліція, як одна із складових держави, сьогодні також потребує чітких докорінних змін. І справа навіть не в назві, все набагато глибше. Інша річ, чи справиться з цим новостворена силова структура. Адже це не лише перевести бабусю через вулицю і зняти кошеня з дерева. А тому і відбір серйозний. На Хмельниччині створена комісія з 5 осіб, котрі професійно і прозоро проводять своєрідну селекцію. Без жодних упереджень ні до кандидатів з попередніх органів, ні до нових бажаючих поповнити ряди правоохоронців. Відповідно до закону України про національну поліцію, поліцейська комісія створена в складі 5 чоловік. Є представник міністра, є представник голови національної поліції, представник начальника управління в Хмельницькій області і два представника від Хмельницької обласної ради. Кадрова ревізія, вона проходить постійний процес, хоча етапи, що стосуються очищення від осіб, які за моральними і діловими якостями, вони вже пройшли. Яскравим прикладом це було 7 листопада з моменту вступу закону про національну поліцію. 400 працівників міліції не отримали запрошення для проходження служби в лавах Національної поліції України. Одне з найважливіших завдань – це певна довіра суспільства до правоохоронних органів, зокрема до нової поліції. А тому робота з громадськістю, особливо з підлітками і дітьми – це вкрай важливо. Дуже приємно, що сьогодні саме Національна поліція є флагманом реформ. Дуже приємно і те, що Національна поліція сьогодні є в позитивній динаміці щодо відновлення довіри населення до влади. Ми зауважили, що зникли товстопузі дядьки-даїшники, які час від часу, зловживаючи своїми погонами, здирали з нас неймовірні штрафи за порушення правил вуличного руху, за перевищення швидкості чи неправильне паркування. А натомість з'явилися молоді, толерантні, підтягнуті, фізично спортивні поліцейські. Так, можливо, вони не завжди виглядають як американські копи, але вони починають. Можливо, нам треба допомогти і підтримати. А починають з того, що особистим прикладом пропагують здоровий спосіб життя, постійно здаючи спортивні нормативи, вдосконалюючи свій фах, готуючи себе до серйозної служби. Не все так швидко, не все одразу. Сьогодні проходять навчання дільничні офіцери поліції, які отримують сертифікати відповідної якості. Мені приємно, що сьогодні у нас також спеціальні підрозділи, нові підрозділи, тобто корпус оперативно-раптової дії, сьогодні показує свої професійні якості, тому що вони витримали відповідні такі складні тестові завдання. Це і п'ятиденний курс виживання, і відповідні всі тести, і підтвердили свій професійний рівень і фах.
сьогодні основним критерієм оцінки нашої діяльності є рівень довіри поліції. І зрозуміло, що основний акцент для того, що нам вдавалося, ми готуємо людей, підбираємо людей для того, щоб вони відповідали всім тим вимогам, які були і раніше. Ну, для прикладу, якщо взяти 1721 рік, визначальними критеріями оцінки діяльності поліції було, що поліція є душею суспільства, усіх добрих порядків та фундаментальна опора людської безпеки і зручності. Для того, щоб сьогодні ми відповідали критеріям, які ще були в 1721 році і закону України про національну поліцію, в нас проходить етап, який називається реформування і відповідно до стратегії, до концепції. Ми сьогодні проводимо ревізію кадрового потенціалу для того, щоб люди за своїм фахом, за своїми моральними діловими якостями відповідали очікуванням нашого пересічного громадянина. Не скриємо захоплення побачити у формі поліцейського і в хорошій спортивній формі чарівних, ніжних, але сильних не лише духом, вродливих красунь. Ми таки перехопили на кілька хвилин Аделіну. Доля змусила дівчину разом з її сім'єю переїхати зі сходу України і розпочати все з чистого аркуша. Цікаво працювати патрульним поліцейським, але ми все розуміємо, ну, це доволі така важка робота, вона потребує багато затрат. Не тільки фізичних затрат, але й психологічних, бо це важко, деякі виклики, це важко через себе пропускати. Діти, якісь сварки, це все треба вникнути, людям допомогти. Україна – це наш рідний дім, в будь-якому куточку. Схід, захід, неважливо. Я раніше казала, що якщо складеться все добре, то я б з задоволенням у складі нової патрульної поліції поїхали би патрулювати місто Донецьк, вулиці Донецька, Макіївки. Очевидно, вислів, не пам'ятаючи свого минулого, ми не побудуємо майбутнього. Саме тут, в музеї, є надзвичайно доречним. Отже, ми маємо нове вбрання, ми маємо нову форму, ми маємо нові автомобілі, ми маємо новий статут, але ми просто зобов'язані знати і пам'ятати свою історію. Тут налічується більше 2000 експонатів, серед яких представлені артефакти і Першої та Другої світових воєн, шаблі, кортики, кулі, кулемет «Максим» тощо. І, звичайно, тут свідчення українсько-російської війни. Основною ідеєю при створенні музею було не забути про тих, хто творив історію, хто віддавав своє життя служінню народу, служінню державі. 2015 року було виданий наказ генералом Семенишем, що тоді полковником, почали збирати експонати. Я, так як починав книжку про історію органів внутрішніх справ, вже було багато матеріалу такого друкованого і фотографії. Для того, щоб дійсно громадянин відчував, що правоохоронець, поліцейський в спромозі вчасно прийти йому на допомогу, в спромозі виконати якісно поліцейські функції. І таким чином ми будемо відновлювати той кредит довіри, який сьогодні надало нам суспільство. Ще одна чи не найважливіша роль Хмельницької поліції. 73 ротації в зоні АТО. Активна зачистка Авдіївки. Майже 700 бійців захищали східні рубежі України. Вони воювали не за наказом, вони захищали свою країну. We'll be right back.
на протязі вже третій рік сьогодні наші бійці виконують належним чином обов'язки в зоні АТО. Але знову повертаємось до запитання, чи змінилися ми? Чи готові ми не зловживати алкоголем? Чи готові ми не порушувати правила вуличного руху? Не перевищувати швидкості? І допомогти цим молодим, підтягнутим, спортивним, перспективним поліцейським навести порядок і лад в нашій державі?